новому навчальному році батьки школярів вкотре зіткнулися з проблемою переповнення класів. До прикладу, у Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 10 у кожному понад 30 учнів. Заступник директора Євгенія Скочеляс пояснює цю ситуацію так. Перша причина – це те, що новобудова. Новобудови навколо нашої школи будуються, здаються. І зрозуміло, молоді сім'ї мають дітей, і дітей приводять до нашої школи. Друга причина – це те, що іноді приходиться брати не з нашого мікрорайону. Але не всі класи цієї школи переповнені. У перших класах, я вважаю, у нас все добре. Подивіться, перший А – 32 учні, перший Б – 28, перший В – 32, перший Г – 25, перший Д – 32 і перший Е – 29, навіть 28. Через те я не вважаю, що тут є переповнення. Та якщо ситуацію в молодших класах вирішили, то майбутній п'ятикласник має шанс отримати майже 40 однокласників. Така кількість школярів може вплинути на якість навчання, вважають батьки. У класах п'ятикласників кількість учнів зросла до 40. Є два аспекти. Ну, по-перше, це неможливо приділяти учням належну увагу. Вчитель фізично не зможе цього зробити. Ну і по-друге, саме головне, ну, це якісь є наукові обґрунтовані норми розміщення дітей в навчальних приміщеннях. Є вимоги санітарії і гігієни. Мама п'ятикласника запевняє, керівництво школи не поспішає розв'язати цю проблему, а батьків просто ставлять перед фактом. Нічого не пояснює, взагалі про це ніхто не говорить, це якось так дізнаємось вже якимись такими шляхами, що нас просто ставлять перед фактом, що от 1 вересня ви столкнетеся з такими питаннями. Відповідно ж до статті 14 закону України про загальну середню освіту кількість учнів у класі не має перевищувати 30 осіб. До того ж, існують певні санітарні норми щодо наповнюваності класів. Державними санітарними правилами по утриманню загальноосвітніх навчальних закладів передбачено наповнюваність класів не більше 30 учнів, але при умові, що площа на одного учня має складати не менше 2 м². Прямої заборони використання класних приміщень в разі перевищення наповненості учнів законодавством не передбачено. Тобто враховуються всі інші чинники. Це площа на одного учня, це кубатура повітря на одного учня. Мама п'ятикласника зізнається, сьогодні вже пізно щось змінити. Якби я знала це раніше, десь декілька місяців тому, може би я якесь інше рішення прийняла щодо подальшого навчання моєї дитини в іншій школі. А зараз просто, коли дізнаєшся це за 2 неділі до навчального процесу, це вже не є можливим. Натомість Євгенія Скочеляць заявляє, кількість учнів аж ніяк не впливає на якість навчання, адже все залежить від педагога. Як ви вважаєте, чи впливає кількість учнів в класі на якість навчання? Ви розумієте, якщо майстер, то він із 35 ставиться. Якщо не майстер, то йому навіть 10 дай, і дисципліни не буде, і не буде тієї успішності бажаної. Тим часом сесія зовнішнього незалежного оцінювання засвідчила, рівень знань у школярів катастрофічно падає. Таких низьких результатів ЗНО, як цьогоріч, освіта України ще не бачила. То хто ж лукавить, панове вчителі? Дарина Денисенко, Максим Захарченко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.